Для ефективної боротьби з Росією колективний захід має бути рішучим щодо її ідеологічних та економічних союзників, пише на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Владислав Поляк. Низка рішень російського уряду фактично узаконила контрабанду з різних країн. В геометричній прогресії зростає кількість зареєстрованих компаній в Казахстані, нарощують об'єми контрабанди товарів до РФ. Одна з найбільших загроз з боку країн так званої організації договору про колективну безпеку – їхня співпраця в оборонно-промисловому комплексі. Киргизстан виготовляє торпедне озброєння для російських кораблів та підводних човнів. Казахстан – комплектуючи для літаків-винищувачів, які знищують українські міста. Саме тому Заходу необхідно ввести санкції на підприємства ОПК країн-партнерів ОДКБ, які співпрацюють з Росією. Це значно послабить бойові можливості армії агресора та стане уроком для компаній, які намагаються заробити на крові українців. Кожне військове підприємство країн ОДКБ, яке допомагає агресору, повинне втратити доступ на західні ринки, технології та комплектуючих. Але разом з цим Європол має слідкувати і за ділками з країн ЄС, які хитро обходили діряве збройне ембарго з 2014 року, оснащуючи армію вбивць з РФ. Недосконалість санкцій призведе до подальшої агресії проти України та територій інших незалежних держав, які зневажає Московія. Єдине правило – будь-яка співпраця з режимом Путіна має дорівнювати санкціям та світовій ізоляції.